Липень без пластику – всесвітня ініціатива, яку започаткували у 2011 році, аби привернути увагу до теми засміченості планети пластиком і спробувати мінімізувати його кількість у повсякденному житті. Альтернатив пластику тепер достатньо. Наприклад, одноразові соломинки пластикові, які не переробляються, які розкладаються в ґрунті, замінити на металеві. Пластикові зубні щітки замінити на бамбукові. Наприклад, пакети замінити на торбинки, в які можна купувати там фрукти, овочі і так далі. І ми закликаємо усіх долучатися до цієї акції, показувати, як, наприклад, людина замінює там одноразовий стаканчик на пластикову, багаторазову чи не пластикову, там, ну скажімо, бамбукову, багаторазову чашку, багаторазове горня, або ж показує свої покупки в торбах. Ми за це будемо давати подарунки, заохочуватимемо. Аби долучитися до акції, до фото треба додати хештег «Липень без пластику». Усі учасники отримують символічні подарунки. Допоки ужгородці не надто активно відгукнулися на акцію і більшість її учасників – ті, хто і так пропагує екостиль життя. Наразі близько 20 фотозвітів із відповідним хештегом. Пасивність ужгородців частково можна пояснити майже повною відсутністю інфраструктури для відсортованого сміття. Раніше можна було завести був екосмітник на Феденця. І дуже багато людей завозило, заносило, тому що це було в центрі. Наразі, поки що він закрився, зачинився, я не знаю, як буде далі, як вони там будуть функціонувати чи ні, але в нас є на проєктній 3 станції заготівлі вторинної сировини, можна відвозити туди. Вона трохи далі, не в центрі міста, але вони також приймають там практично все. Практично всі види пластику, папір, скло, туди можна собі спокійно здавати. Екоактивісти переконані, покращити ситуацію можна тільки маючи сприяння органів місцевого самоврядування, адже аби місто було чистим і екологічним, долучитися мають всі. Одні створюючи для цього умови, інші виконуючи їх.